Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Після затяжного сидіння вдома на карантині ми намагаємося надолужити усі свої справи, наздогнати свій життєвий темп і, звичайно ж, втомлюємось. Витрачаються усі резерви нашого організму і настає втома. Спочатку це короткочасна втома, потім вона набуває ще більшого характеру і перетворюється на хронічну. Що ж робити, аби не допустити біди? Саме з цим питанням звертаємось до Олександра Наганова, психолога. Доброго дня, Олександре, і я дуже рада, що ви прийшли саме на цю тему до нашої студії. Скажіть, будь ласка, з приводу втоми, чи часто звертаються до вас особисто люди з таким питанням? І у нас осталось, я би сказав, рідко. Но действительно, то, что вы сказали, имеет место быть в нашей жизни, и люди устают после карантина. Я думаю, в первую очередь нужно определить ряд вопросов, ряд моментов, да, и какие вот симптомы способствуют тому, что появляется усталость. Это может быть головокружение, то есть головные боли, тошнота, ничего не хочется делать, просыпаешься, и уже ты уставший. Если есть хобби и увлечение, то даже ими не хочется заниматься. Как бы говорится, если есть какие-то из этих симптомов, а их может быть три, как бы и несколько, и больше, то уже стоит, в принципе, обращать на это внимание. Тоже есть усталость, которую нужно как-то исправлять. Лікувати. Можна сказати, що таку втому потрібно лікувати. Такий темп, який зараз є, він став іще швидшим, тому що до карантину ми якось собі планували і, можливо, звичним способом виходили на такий рівень. Але ж з початком карантину ми зрозуміли, що нам треба повернути хоча б те, що було, і зараз для того, щоб надолужити, ці всі темпи збільшуються. Так? Угу. Тому витрачаються резервні сили організму. До чого це може призвести? До хронічної усталості. К синдрому хронічної усталості. Читається, в принципі, що синдром хронічної усталості наступає після полугода. Тобто це вже в хроніку переходить. В принципі, последствия можуть бути дуже неблагоприятними. Наприклад? Спочатку це синдром хронічної усталості, потім це можуть бути вже хронічні болезні. Починатися може аритмія, проблеми з вегетососудистою системою, тобто ЖКТ. Это, в принципе, что-то или кто-то, возможно, сама жизнь дает нам понять, нужно менять что-то. То есть в таком состоянии, в котором вы находитесь, в том ритме, в котором вы живете, организму крайне сложно справляться. Нужно искать причину и непосредственно уже менять саму причину возникновения этих проблем и устранять, и как можно быстрее. Если, допустим, мы чувствуем, просыпаемся, чувствуем, что уже мы чувствуем эту усталость, необходимость постоянно открывать глаза, то есть мы не можем сконцентрироваться, постоянно внимание наше отвлечено, у нас ухудшается память. Уже при этих условиях нужно что-то менять, то есть на зародыше, как бы, чем дальше, тем будет проблематичнее это сделать. Люди зараз і справді змушені так працювати, тому що отого рівномірного часу, який раніше було все ж сплановано, його не вистачає. Доводиться працювати на двох, на трьох роботах, ну це якщо загалом, так, для того, щоб покрити усі витрати. І, звичайно, не вистачає у людини сил для того, щоб можна було впоратись з усіма поставленими задачами. Я все-таки рекомендую «война войной» и «обед по расписанию». То есть нужно разделять, не конкретно работать весь день или все сутки. Допустим, если у нас 9-часовой график работы, то после этого нам нужно что-то делать, что разнообразит. Если у нас есть семья, то мы, допустим, час уделяем мужу, час уделяем ребенку. После, скажем, мы 2-4 часа тратим на себя. Это может быть разные увлечения, которыми мы увлекаемся. Это может быть музыка. Допустим, моя жена, она рисует номера по картинам, картины по номерам. Угу. Вот. Подруга моя пазлами занимается. Кто-то увлекается спортом, кто-то просто бегает, кто-то слушает музыку. Абсолютно все, что нам нравится, можем использовать себе во благо. То есть абсолютно любые вещи, как бы, но как можно больше разнообразить. То есть жизнь, она сама не состоит из работы. Должно быть что-то еще какие-то составляющие, которые ее формируют. В таком случае можно этого избежать. Угу. А не буде такого, що людина, наприклад, увесь час займалась роботою, так, віддавалася, а потім так само інтенсивно займається спортом і так само інтенсивно щось робить вдома. Ну, не знаю, там пере, там прасує, прибирає. В такому випадку треба ж, можливо, дати якийсь відпочинок, не маю на увазі там полежати на дивані хоча б, так?
Да, есть люди с таким темпераментом, которых сложно остановить, то есть им нужно постоянно что-то делать. В принципе, это уже относится к некому роду невротизма. То есть человек чувствует себя плохо, если он перестает что-то делать. Как бы я уже это вижу с точки зрения психологии, что это мамы, которые говорят, что сидишь, можешь книжку почитать, сделай что-нибудь хотя бы, по-моему, бери быстренько, что ты мог бы что-нибудь поделать, тут без толку сидишь, как бы. Это уже не совсем нормально. Человек должен давать себе отдых обязательно. То есть Скільки треба відпочивати? На мой взгляд, 2 часа будет достаточно. В зависимости, это индивидуально, в зависимости от нагрузки, которую человек получает. В принципе, любой вид деятельности, он должен приносить удовольствие. Мы должны получать от него удовольствие. Если мы не получаем, организм быстрее изнашивается, быстрее устает, как бы, и дольше время для восстановления. Ну, от люди зараз так можуть працювати-працювати і відкладати той час для відпочинку. Наприклад, на відпустку, там буде в мене тиждень, я відпочину. То в такому випадку теж, мабуть, та відпустка не буде в радість, бо перенавантаження тут, а потім вже сил не вистачає, і людина не проживає ті години відпустки, які їй хотілося б пережити. Важно переключатися. Дійсно, важно переключатися. Допустимо, утомляемость может быть и физическая, но если я тружусь по 12 часов и строю свой дом, в котором я знаю, допустим, что через месяц будет жить моя семья, и я мечтал об этом 10 лет, то я его строю, очень устаю, при этом получаю удовольствие, ложусь спать, и силы мои восстанавливаются. Если я тружусь на 12 часов на нелюбимой работе, и она мне не приносит абсолютно никакого удовольствия, будет крайне сложно восстановиться. Угу. Задоволення повинно бути обов'язково. От який признак якісного задоволення? Ну, я маю на увазі, що людина може, наприклад, працювати, знати, що в неї буде за цю роботу винагорода. Ну, там, чи фінансова винагорода, чи, можливо, моральна, може бути різна. І в той же час людина відпочиває, наприклад, 2 години, в неї теж буде якась винагорода. Вона там відновить свої сили, наприклад, так, вона займеться будь-якою своєю улюбленою справою. Тобто, треба розуміти, що нам приносить отой якісний чи відпочинок, чи якісну роботу. От що треба зробити для того, щоб це було все на максимум? Як обирати ту чи іншу справу, якою ви хотіли по життю займатися? Як правильно це робити? Бо не всі ж люди задоволені. Як правило, внутрі нас ми вже знаємо, чим займатися. Но нужно пробувати. Самый, наверное, верный способ – это просто пробовать, как бы. Хобби, увлечения – наши верные союзники. Если мы совсем не знаем, что нам делать, просто пытаемся хобби немножко превратить в дело. То есть пойти на какие-то курсы, узнать, мое это или мое на самом деле. Потому что люди некоторые говорят, я хотела бы стать флористом. Ну, не так, чтобы сильно, как бы, мне нравится. Ну, возможно, попробуй, возможно, нет. Это возможно длиться годами. То есть попробуй, просто узнай для себя. Если да, давай продолжай дальше. Если нет, то ты уже попробовал, и знаешь, нужно переключаться на что-то другое. То есть у нас, у каждого есть наши сильные стороны, которые нам способствуют развитию нашей личности. Если мы узнаем, какие эти стороны, и будем действовать по этому пути, то мы сможем достичь какого-то успеха для себя. Угу. І це вже той буде успіх, і ми будемо впевнені, що за цей успіх ми отримаємо нагороду, хоча б нашу внутрішню, моральну. Так, я це виконав, мені це подобається, і все. І я вже не хочу переключатися на щось інше. Якщо це, наприклад, робота, яка вас може вимотувати повністю, яка не дає вам можливості реалізуватися, ви просто отримуєте винагороду, і не можна сказати, що вона така, що от покриє всі ваші потреби, угу. То ось тут постає вже питання. Таких людей насправді теж дуже багато. Очень много, на самом деле, ви абсолютно правы. Просто, опять же, это невротизм, как бы, у невротиков нет хорошего сценария. То есть, если я уйду с работы, кто будет кормить моих детей, кто будет меня обеспечивать, мне будет очень тяжело. Тут хотя бы я несчастный, мне все понятно. Но когда я уйду, будет совсем ничего не понятно, и нет хорошего сценария. То есть, как бы я ни поступила, всегда будет плохо. Человек не свободен в своем выборе, получается, он уже ограничен. Угу. Нужно стараться менять, нужно обращаться к специалистам, если самой тяжело, если самой сложно, нужно идти как бы кому-то, кто может просто порекомендовать, либо помочь с этим вопросом. Потому что, да, действительно, работа, она очень сильно важна, она составляет, в принципе, как и сон, значительную часть нашей жизни, нашей деятельности. И мы должны к ней относиться более тщательно, более осознанно и наполненно. Ну, от ви сказали, вже невротики, вже другий раз повторюємо, так? Чому саме невротики страждають? Невже інші типи, ну, скажімо, особистості, вони трошки інше сприймають по-інакше життя, і в них якось інакше все складається? Чому у невротиків такий поганий сценарій? Невже вони не можуть переключитися, обрати собі кращий? Невротики, наверное, на самом деле, може бути, лучші з нас люди. Почему? Потому что, ну... К их темпераменту, личности, характера всегда подходит такое определение, как искренность, самокритичность. Эти люди все время оглядываются, смотрят на себя и других, думают, как они могут сделать лучше, они ответственны, они дисциплинированы.
они хотят все время добиваться успеха, и они максималисты. И этот максимализм тоже их тормозит в какой-то степени, потому что я точно возьму за эту работу, если буду на 100% уверена, что я ее сделаю. Если где-то я не уверена, они, как правило, не уверены, то есть я не буду за нее браться. Это все время шаг, который человека оставляет на одном месте, не дает ему развиваться дальше. И они больше всего, в принципе, привержены к этому всему. Есть люди, которые, в принципе, и не знают, что такое невротики, как бы никогда не сталкивались. Они просто, ну, я хочу этого добиться, я этого сделаю. Они ничего не замечают, что вокруг. Угу. Ну, мабуть, таким легше, тому що вони йдуть вперед, так? В будь-якому випадку. І неважливо, які критичні десь можуть бути зауваження, чи, можливо, сама людина бачить, що там є десь помилки. Вона просто йде вперед і не дивиться, що ж там позаду. І це, мабуть, людині дає можливість все ж йти вперед. А якщо талановитий, якщо успішний, якщо все в тебе виходить і все добре, але ти все одно постійно оглядаєшся назад і дивишся, як же ж там, як на мене інші подивилися, що там мені не те сказали, то все, це вже не дасть вам можливості йти такими темпами, як навіть не дуже успішна людина, але вона це зробила хоча б. Ви абсолютно вірно замітили, тому що мнення окружаючих теж служить рішаючий фактор для таких людей. Тобто, якщо мені сказали, що у мене какая-то походка неуверенная, плохая, то есть вообще я плохо иду, как бы нос у меня кривой. Я прихожу домой, занимаюсь тем, что я смотрю на свой нос, думаю об этом. Уже день проходит, и я еще думаю, как бы человек не может переключиться. То есть действительно он считает, что со мной что-то не так. Это касается со школьной скамейки, да, как бы достигаешь взрослого возраста. То есть человек не настолько уверен, чтобы не обращать на это внимания. Угу. Ну, з приводу втоми, все ж хочеться повернути людей до нормального ритму життя. Хочеться, щоб вони розуміли, що є час відведений для однієї справи, для іншої, і особливо для родини, можливо, так, тому що якраз родина найчастіше страждає, бо людина, коли приходить додому, вона настільки не може переключитися, от, вона працювала довго, вона там залишила усі свої моральні ресурси, а вдома вже нічого не залишається, як треба, щоб тебе зрозуміли твої близькі. І конфлікти будуть обов'язково в такій родині. Дуже важливо, щоб тебе розуміли близькі люди, щоб вони відносилися з розумінням до твоєму стану і допомагали тобі, якщо ти цього просиш, якщо ти цього хочеш, щоб вони осознанно відносилися до твоєму вибору. Но, опять же, якщо виникають такі складності, що утомляємость переходит в какое-то хроническое заболевание, надо пересмотреть все-таки. Надо найти ту самую причину, которая способствует такой утомляемости. И либо поменять отношение к ней, либо избавиться от нее. Ну, зараз я вам скажу, що втомлюються не лише дорослі люди, які вже сформовані, які працюють, а й діти. Бо навантаження, особливо випускникам, особливо тим, хто вже вчиться, у них досить таке велике навантаження. І, можливо, ці люди ще не вміють так впоратись, як би це зробила доросла людина, проаналізувавши, що ж не так. Що би ви могли порадити в такому випадку? І як же ось таким категоріям розуміти, як їм правильно обрати той час, коли треба відпочити? Еще, наверное, в начале 20-х годах американские предприниматели пришли к такому выводу, что человеку очень помогает обеденный сон. И даже если он будет 15 минут. Как бы это действительно так, я попробовал на себе, ты абсолютно как перезапускаешься. То есть если у нас телефон тупит, мы сразу что делаем, перезапускаем. Вот здесь то же самое. Система полностью обновляется, и человек просыпается отдохнувшим. Как бы. Если даже бешеный темп, нужно все сделать в краткие сроки. Возможно, просто выбрать обеденное время. После обеда хорошо спится. И минут 15-20 просто хотя бы закрыть глаза и попытаться ни о чем не думать. Ну, сконцентрироваться, скажем, на одной какой-то мысли, чтобы она присутствовала только в одном экземпляре, а остальные просто не трогать. И эти 15 полчаса просто посвятить себе. Организм это время очень сильно отдыхает. Та було б добре, але ж я думаю, що ні в школі, ні десь в вищих навчальних закладах, ні на роботі люди не мають такої можливості це зробити. На жаль, да, тому що, по-моєму, вже в Києві є перша студія, перший роботодатель, який дає людям вже таку можливість. Тобто у них є обідній перерив, как бы, приходить інструктор, який їм показує, які робити упражнення, як правильно спати, і вони просто відпочивають на карематах в обідній час. Це дуже добре, тому що ці люди будуть краще працювати після відпочинку. Що вже доказано, да. Так. І добре, що вже якраз в Україні починають дивитись на цю проблему з іншого боку. Але ж, якщо ми довго засипаємо, нам же ж теж треба ще час для навчитися відпочивати. Можливо, хтось може відпочити 15 хвилин, а комусь не вистачить і півгодини, щоб заснути.
І тут теж хотіла запитати вас, можливо, є якісь методики, які допомагають людині розслабитись максимально? От дійти до того такого відпочинку, щоб людина вже повністю розслабила свій організм і, можливо, заснула, а можливо, просто полежала. Если говорить за методики, наверное, которые я использую по отношению к себе, то у Франкла, это логотерапия, есть такой способ, парадоксальная интенция. И я просто говорю себе, что мне все равно в любом случае хватит времени для сна. Я захочу спать, захочу, буду спать. То есть я, даже если лягу в 3 часа ночи, я все равно высплюсь, как бы засну, когда засну. То есть я себя не заставляю. Мы, как правило, привыкли себя заставлять. То есть давай спи уже, сколько можно. Ну, вставать, оно столько у тебя завтра работы получается. И завтра вставать. Организм еще больше возбуждается, да. В таком случае, когда даешь себе волю, то есть разрешаешь себе не спать, я засну тогда, когда засну, все равно я высплюсь, все будет мне нормально, как бы. Организм сразу расслабляется, и получается внутреннее успокоение. И еще, как бы, из одного секрета, опять же, та самая мысль. То есть я какая-то думаю об одной мысли, допустим, о слоне, как бы. Я думаю только о слоне, и больше ничего меня не беспокоит. И просто мозг направлен как бы в одно бессмысленное русло, и больше ничего не тревожит. Вот, знаете, я колись пробовала, я думала, як же так, ну, от, можливо, про щось одне треба. Мені починає на думку приходити те, що там у слона, а які в нього вуха, а які хобота, і все так, і все решта, і вже настільки я починаю концентруватися на тому слоні, що я просто, ну, я розумію, що дуже багато всього. А треба якось навчитись, мабуть, думати про щось, ну не знаю, про щось таке не особливе, так, в кого абстрактне мислення, той, мабуть, не зможе отак концентруватися на чомусь одному. Да, я понимаю, о чем вы говорите, о том бешеном ритме, который сейчас предлагают нам, да, после карантинное время. Все-таки нужно как-то разграничить день. То есть не комом таким жить, спешить. Все-таки у нас есть, опять же, и здоровый сон, и питание, и занятия спортом, и музыка, и много сфер, которые можно распределить. Если сложно, и если сильно сложно, такой темперамент, что он гонит нас вперед, надо просто даже прописать себе. Допустим, с 8 до 9 я кушаю, чищу зубы, что-то делаю по дому, потом с 9 я иду на работу, это время на работе, это у меня обед, и потом после рабочего времени чем я буду заниматься, что будет приносить мне удовольствие и радость. Тогда будет по графику легче это все сделать, потому что есть время для сна, и уже организм как бы привыкнет к этому рациону, он будет привыкнуть спать в одно время как бы. То есть ему тоже будет сложно, допустим, если он ложится в 10 часов, в 11, спать в час, потому что, ну, то я уже спать хочу, как бы я привык. Угу. Ну, правильно, треба все розмежувати собі, написати, прописати, і таким чином ми зможемо жити повноцінним життям, і наш організм буде працювати як годинник. Не будуть такі збої, не буде перенавантаження, ми просто спокійно і вільно зможемо дихати. Я вам дуже дякую, пане Олександре. Спасибо. Настільки було сьогодні приємно почути ось про всі ці методики. І дуже сподіваюся, що ті глядачі, ті люди, які нас сьогодні дивилися і слухали, вони зможуть для себе обрати той вірний шлях, який підходить лише їм. Так? Вірно. Сподіваюся, що все буде добре. Хочеться, щоб люди і відпочивали, були активними. Все це в міру. І щоб вони знали, що вони будуть здоровими, щасливими, задоволеними життям. Знайдуть собі той час, ті можливості, які будуть лише для них приємними. Тож, спасибо, дякую большое вам, сподіваюсь, іще побачити вас у нашій студії, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.